Я, мабуть, поїв рибки і тепер хочу пити. Я вип'ю весь цей фонтан. Який кіт поважний. О, який красивий кіт. Так це ж пантера. Це така багіра. Це рєтівська багіра. Ну, ось як спогрює. Але це не головне. Головне – це те, що я зустріла ось такі тачки. Я вперше бачу їх. Вони дуже красиві. Ось ця – така зелена-зелена. Ось ця – дуже червона. Ні, це ще не червона. Клас! Червона – це ось ця. Мені дуже подобається. Ніби експозиція Матра. Талбот Матра. Ma questa così di colore. Cioè, sembra una doppia persona. Questa